Вітаю! В ефірі випуск новин, в студії Олена Астрахович. Двоє постраждалих від ворожого обстрілу 29 квітня подружжя Сум Анастасія та Руслан вже рушають додому. Декілька днів вони проходили лікування в одеській лікарні. Продовжуватимуть реабілітацію вже у рідному місті. Анастасія та Руслан у понеділок 29 квітня прогулювалися вздовж узбережжя зі своєю маленькою донькою та собакою. Коли пролунала тривога, усе, що встигли зробити – накрити собою дитину. Немовля, на щастя, не отримала поранень, а її батьки опинилися в лікарні. У Руслана було зафіксовано важке поранення ноги. Лікарі провели операцію та стабілізували стан чоловіка. Його жінка серйозної медичної допомоги не потребувала. Сьогодні з нашої лікарні їдуть додому два постраждалих внаслідок ракетної атаки від 29 квітня. Це подружжя Анастасія та Руслан, які далі виявили бажання долікуватися вдома. Домовленість з лікарнею у Сумах на прийняття пацієнтів вже є, повідомив Денис Себов. Я вам дуже вдячна за вашу добрий час і за вашу організацію всього, бо це дуже важливо. Зараз якось так психологічно дуже важливо попасти додому. Транспортувати подружжя з Одеси до Сум будуть у супроводі представників Червоного Хреста України. Нагадаємо, під час ракетної атаки на Одесу 29 квітня загинуло 6 людей, декілька десятків одержали поранення. Єдиний спосіб подолати страх, в тому числі страх війни, зробити з нього досвід, впевнені військові. В Одесі відкрився рекрутинговий центр 3-ї окремої штурмової бригади ЗСУ. Як працюватиме центр та як доєднатися до спецпідрозділів, дізнавались наші кореспонденти. Це вже четвертий рекрутинговий центр 3-ї окремої штурмової бригади в Україні. Для того, аби потрапити у підрозділи, необхідно зайти на офіційний сайт, де висвітиться інформація з адресою найближчого рекрутингового центру, потім пройти співбесіду безпосередньо в рекрутинговому центрі і після співбесіди проходити підготовку довжиною у 3-3,5 місяці. Якщо людина не готова зараз йти в військо, ми пропонуємо тестовий тиждень для того, щоб людина відчула себе воїном і знайшла собі якісь, відшукала здібності до тої чи іншої військової професії, щоб в подальшому розвиватися. Якраз цей тиждень допомагає набути певної вже фізичної форми і відчути ту атмосферу, незабутню атмосферу 3-ї окремої штурмової бригади, справжнього побратимства, де кожен побратим поруч є тобі навіть рідніший за твого рідного брата. Усі охочі, які мають хист до технічної аерослідової, отримують змогу навчитися керувати дронами, ознайомитися з ними та відпрацювати моторику. У спецвишколі 3-ї окремо штурмової бригади працюють інструктори з бойовим досвідом. Для того, щоб опанувати професію співвічника, це більш інтелектуально. Вони повинні розбиратися там в латах, в антенах, в моториці, тому фізика не на першому місці, але коли людина йде на бойові, це також нелегка праця. Це не якийсь там стереотип. За тим, що там бачить картинку, ураження, наприклад, техніки, за цим всім стоїть дуже велика праця. Боєць 3-ї штурмової із позивним «Дід» розповів, яких спеціальностей наразі потребують підрозділи. Піхота, звичайно, піхота. Піхота – це сама важка, сама небезпечна і сама шанована робота. Але дуже багато є все-таки цивільних спеціальностей. Дуже потрібні водії вантажівок, механіки. Мається на увазі механіки, які вміють це робити, тобто ремонтувати техніку. Знов таки, в нас є західна техніка, яку не кожен механік вміє ремонтувати. Тобто цього треба навчити людину. Міхводи потрібні. Знов таки, не кожен на західній техніці зможе їздити. Цьому теж треба потрібно навчатись. Насправді кухарі теж потрібні. Наразі до рекрутингового центру на співбесіду приходять вже перші бажаючі. Додаткову інформацію про вакансії та професійні вишколи можна дізнатися на офіційному сайті 3-ї окремо штурмової бригади ЗСУ. За плечима керівника Одеського рекрутингового центру 3-ї штурмової бригади з позивним «Тренер» 30 штурмових атак, бойові поранення і бойові нагороди. Він навчав дітей баскетболу і сьогодні педагогіка має місце в його житті. Але наразі важливіше нищити ворога, вважає тренер.
Військовослужбовець-тренер отримав свій позивний через довоєнний спортивний досвід тренером з баскетболу. Тоді він навчав дітей також і патріотичному вихованню. У воєнний час штурмовиком пройшов люті бої під Бахмутом і Авдіївкою, а наразі – керівник Одеського рекрут-центру 3-ї окремої штурмової бригади. У самій бригаді я з 22-го року. Спочатку допомагав бригаді як волонтер, потім було багато потреби в автівках. Доставляв автівки, зокрема, на мою першу штурмову роту, а вже восени 22-го року вступив до лав. Тренер каже, що не зміг би не вступити до війська, бо внутрішньо був готовий до нього. Залишив педагогіку, хоча планує до неї повернутися, але про це згодом. У мене наплічник був зібраний, готовий, лежав завжди, і це було питання часу. 22-й рік вже був переломним, і я не зміг, кожен раз було важче і важче, повертатися від хлопців з фронту, я зрозумів, що час приймати рішення. У мене зростає два сина, меншому 7 років, старшому 13. І я хочу, щоб вони, коли прийде час, запитають мене, тато, що ти робив під час війни, я хочу їм дивитися у вічі і сказати, я захищав країну. Тренер вступив до війська у 46 років і вважає, що це абсолютно не запізно. Тут важлива фізична форма – біг, відтискання, підтягування, прес – 4 обов'язкові складових для 3-ї штурмової. Гроната! Сиді! Чисто, чисто! Твоя! Єсть! 3-я окрема штурмова бригада – добровольчий підрозділ, сформований у лютому 22-го року як загін ТРО. На початку 23-го перейшов до складу сухопутних військ ЗСУ. В перші дні повномасштабної війни підрозділ захищав Київ та область. З квітня 22-го бригада обороняла Україну на Запорізькому напрямку та брала участь у звільненні Херсонщини. З початку 23-го підрозділ воював на Бахмутському напрямку. У лютому поточного року бригаду терміново передислокували для посилення українських військ на Авдіївському напрямку. Найважчими для себе тренер називає перші бої під Бахмутом. Ми отримали завдання допомогти деблокувати суміжний підрозділ, який потрапив в оточення. Ми висунулися в дві посадки довжиною понад кілометр і 26 бійців отримали їх 4 доби. Це постійні штурми вагнерів були. По нас працювало абсолютно все, окрім авіації, тому що у Вагнера не було авіації. А так то все, і танки, і артилерія, і міномети. Тоді були перші болючі втрати побратимів і перша бойова нагорода. Завдання ми виконали. Після тих боїв я отримав нагороду, орден за мужність 3-го ступеня. Для мене було це великою честю через те, що в своєму взводі я отримав таку нагороду першим. 3-я окрема штурмова бригада – це той підрозділ, коли він готовий виконувати будь-які завдання 24 години на добу. В нас немає проблем з алкоголем, з наркотиками, ми взагалі не сприймаємо це. В нас панує культ воїна, ми поважаємо все військове, військовий однострій, і для нас честь бути захисниками України. Молодший сержант-тренер командував відділенням. У нього за плечима майже 30 штурмових атак, і коли йшла колона на штурм, тренер попереду як один з найстарших. Багато контузій. Останнє поранення – це FPV-дрон. Попав, частина осколків влетіла в мене. І була важка контузія. Я втратив здатність розмовляти. 4 місяці я дуже сильно заїкався. Родина. Та й я переймався як майбутній педагог, як я буду спілкуватися з дітьми. Але я скажу, повернувся в підрозділ. За півтора місяці в мене відновилися всі абсолютно мої здібності чітко розмовляти. Штурмовик паралельно навчається в педагогічному виші, бо вважає роботу з дітьми теж дуже важливою. А зараз керує новим рекрут-центром 3-ї штурмової в Одесі, тому що добре знає, хто потрібен у бригаді. Ірпінь та Рені – такі назви були присвоєні патрульним катерам, які в межах міжнародної військової допомоги нашому флоту передала Естонія. Наразі вони залучені до тренувань з відпрацювання бойових елементів у морі. На борт катерів мали змогу піднятися наші колеги – військово-кореспонденти ТРК Міністерства оборони України «Бриз». До складу Військово-морських сил України увійшли два патрульні катери, які нашому флоту передала Естонія. Вони надані як міжнародна військова допомога для забезпечення захисту морських шляхів та внутрішніх вод України. Катерам було присвоєно назви на честь міста-героя Ірпінь та міста Рені.
З нагоди включення до складу Національного флоту на катерах було проведено ритуал підняття військово-морських прапорів. По завершенню церемонії гості мали нагоду вийти на катерах в море, щоб познайомитися з їхнім облаштуванням та ходовими можливостями. Катери не нові, але у відмінному стані. Попередньо вони пройшли ходові випробування та були залучені до тренування з відпрацювання бойових елементів у морі. Тож до виконання завдань, зокрема із захисту цивільного судноплавства, готові. Українські жінки сьогодні стали символом сили духу і стійкості, берегинями, які захищають не тільки свої родини, а й цілу країну. Про те, як наші жінки воюють з ворогом, допомагають бійцям або тим, кого війна позбавила всього, що вони мали у мирному житті, повинен знати увесь світ. В цьому впевнені членкині коаліції 13-25 Одещини, які презентували книгу «Це воює вона» та фотовиставку «Жіноче обличчя війни в Україні». 20 фотографій, 20 жінок, кожна зі своєю історією. Війна змінила їх обличчя. Точніше, додала в них рішучості, іноді суму. Але вони залишаються такими ж прекрасними. На фото – обличчя жінок до війни і зараз. Жіноче обличчя війни в Україні. Цю виставку членкині коаліції 13-25 Одещина вже презентували в ході жіночої сесії ООН в Нью-Йорку. Ці фото розміщені на сайті Організації Об'єднаних Націй. Потім їх побачили в Парижі на форумі «Євровумен». Це дуже, дуже різні історії. Це всі наші знайомі, з якими ми спілкуємось, спільно працюємо, друг другу допомагаємо. Тут дуже багато волонтерок, тут є жінки, які воюють, тут є просто жінки ВПО. Серед цих фото є одне, яке викликає питання. Немає першої довоєнної фотографії. Для мене саме така трагічна, напевно, фотографія, коли до війни немає фотографії, просто чорний фон. Бо всі фотографії, на жаль, в Херсонській області в окупованій в будівлі, і тому тільки одна фотографія, що жінка робить зараз у нас в Одесі. Кожне фото – це тільки перший погляд на жінок. За кожним – історії про те, чому вирішили воювати, стати волонтеркою або бойовою медикинею. І знати ці історії повинні люди в різних країнах, вважає членкиня коаліції 13-25. Жінки зараз беруть на себе такий дуже важкий кусок праці – це і захист нашої держави, і захист наших дітей, і економічні питання, і безпекові питання. Тому ми вважаємо, що такі заходи потрібні проводити як найчастіше. Ще 25 жінок стали героїнями книги «Це воює вона». Книга вже третя в своїй рідній серії про українок. Перші дві називаються «Це зробила вона» та «Це теж зробила вона». Історії успіхів, досягнень. Коли їх видавали, ще не знали, що третя книга вийде під час війни і буде присвячена жінкам-воїнам. Багато хто скаже, що не на часі, але саме зараз на часі говорити про досягнення жінок і про те, який вклад вони роблять для перемоги. Кожна з них відображає силу та відвагу української жінки, бо на сьогоднішній день взагалі в Збройних силах України воюють 65 тисяч жінок. І це не вигадана історія, це реальна історія про наших українок, про їхню силу та відвагу на фронті. І про те, як вони багато роблять для нашої перемоги. В цій книзі 25 історій. Але таких оповідань сьогодні можна написати сотні тисяч про кулеметниць та снайперок, волонтерок і бойових медикинь. Сьогодні ми спілкувалися з парамедикинею, вона отримала вже друге поранення, дуже важке поранення, була ампутація і кінцівки. І вона каже, що ви знаєте, що іноді навіть чоловіки вони бояться, але коли вони бачать рядом жінку, в них зовсім інше відношення до цієї війни. І вона навіть в такій ситуації хоче пройти сьогодні реабілітацію, повернутися на фронт. Само слово «жінка» завжди асоціюється з миром та любов'ю. Але сьогодні Україна воює. Жінки також, кожна на своєму місці, роблять все заради перемоги та миру. На полі бою та на робочому місці, виховуючи дітей та допомагаючи тим, хто приїхав з території активних бойових дій. Вони документують події сьогодення та
та доносять цю інформацію до мешканців усіх країн світу. І до пенсійних реформ. Верховна Рада прийняла закон щодо врегулювання питання обчислення страхового стажу та пенсійного забезпечення, що буде впливати на порядок нарахування стажу українцям, які перебували на непідконтрольних територіях, та врахування стажу, набутого в республіках колишнього СРСР. На ці та низку інших питань кореспондентам Граду відповів експерт з пенсійних питань Сергій Коробкін. Для переважної більшості українців сьогодні пенсійні виплати за віком або станом здоров'я чи з інших причин є вкрай важливою підтримкою від держави. Тому новий закон, який прийняла Верховна Рада наприкінці квітня поточного року, приверне увагу тих, хто невдовзі виходить на пенсію та очікує на такі нарахування. Нововведення стосується українців, які працювали в інших країнах на території колишнього СРСР. За яким принципом тепер будуть робити розрахунки, розповів Сергій Коробкін. І Росія, і Україна вийшла з пенсійної угоди, яка була укладена між країнами СНД. І таким чином стаж набутий в Росії, в Арменії, Таджикистані, Узбекистані, Туркменістані, Білорусі і тощо, цей стаж тепер не враховується, але після рішення Верховної Ради він буде враховуватись за виключенням стажу в Росії. Той, хто працював в Росії, повністю цей стаж втрачається. Закон також регулює порядок начислення пенсій для громадян з непідконтрольних територій, враховуючи вже сучасні умови, пов'язані з агресією Росії. Є нюанси щодо зарахування стажу на непідконтрольних територіях. Його, в принципі, і сьогодні не зараховують, бо нема сплати внесків до Пенсійного фонду України. І в новому законі уточнюється, ну, закріплюється, що робота на тих територіях не буде враховуватись стаж, принаймні в органах влади, незаконних, як пишуть, пояснюють Мінсоцполітики, з 14-го року, з лютого 14-го року не будуть враховувати. Пояснив експерт і порядок начислення пенсій для жителів анексованого Криму, тим, хто переїхав на підконтрольну Україні територію. Раніше було так, що з громадян потребували довідку, що вони не отримують російську пенсію, але у такій довідці відмовляли. Новий закон тепер регулює і це положення. Сьогодні така людина може просто написати заяву в пенсійному фонді, що я бажаю отримувати пенсію в Україні, і просто вона розписується, що я не отримую пенсію в Криму. За таких обставин виплата пенсій для багатьох людей може бути поновлена. Щодо нарахування стажу за роки праці у колишньому Радянському Союзі, він також буде зарахований, але за певних умов. В новому законі прописано, що такий стаж тепер будуть зараховувати за умови, що людина надасть підтвердження того, що країни, в яких вона працювала за радянські часи, не сплачували пенсію людині за той період. За словами Сергія Коробкіна, Кабмін разом з Пенсійним фондом має ще додатково ухвалити відповідне рішення щодо порядку надання та переліку необхідних довідок для начислення пенсійних виплат саме у таких випадках. Нагадаємо, що цього року, аби вийти на пенсію, треба мати щонайменше 31 рік стажу. На Одещині знайшли зниклу літню жінку. 70-річна мешканка селища Бородино пішла до лісу по гриби, а дорогою додому заблукала і впала в глибокий яр. Там без їжі та води вона провела майже 3 доби. Декілька днів тому до поліції надійшло повідомлення про зникнення 70-річної мешканки з селища Бородино. Сусідка самотньої пенсіонерки повідомила, що напередодні, в день, пенсіонерка вийшла з дому і не повернулася. 29 квітня 2020 року я знаходився на поліцейській станції. Я той час не зателефонував на місцеву мешканку та повідомила, що її сусідка, літня людина, 28-го пішла в ліс по гриби. Її не повернулося додому. Ми почали організовувати з органами місцевого самоврядування пошуки. До пошуків залучили весь особовий склад поліції, лісничих, мисливців і волонтерів. Лише на 3-ю добу по обіді жінку знайшли в яру за 1,5 кілометра від Тарутино. 1 травня ми дізналися про те, що одна з пошукових груп знайшла літню жінку в західній частині лісу.
живою, але в безпорадному стані. Муж мені сообщив, що потерялася наша сусідка, пішла за грибами. І вона зазвонила з подружками, що її треба шукати, так як вона не може вийти. Я позвонила поліції, і произошло так, що вони її знайшли. І спасибо. Без води та їжі літня жінка пробула в Яру кілька днів. Її одразу викликали швидку та доправили до лікарні. Наразі стан постраждалої покращився. Вона йде на поправку, повідомили у прес-службі облполіції. В Одесі внаслідок ДТП постраждали дві молоді дівчини. Їх збив легковий автомобіль, який несподівано виїхав на тротуар. На вулиці Краснова автомобіль Audi виїхав з дороги на тротуар і збив двох одеситок. 18-річна дівчина отримала травму – перелом плеча, а 16-річна – перелом ноги. Чоловіка перевірили на стан сп'яніння, він був тверезий. У причинах аварії розбираються слідчі. Ще двоє людей постраждали в Пересипському районі. Водій мікроавтобуса здійснив невдалий маневр і протаранив зустрічний автомобіль. На вулиці Лиманні автомобіль «Рено», об'їжджаючи припаркований на узбіччі транспортний засіб, виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з «Опелем». У результаті переломи та забої отримали водій та пасажир автомобіля «Опель». За фактом аварії відкрили кримінальне провадження та призначили низку експертиз, повідомили у прес-службі облполіції. В Одесі ліквідували кол-центр, співробітники якого викрадали гроші з банківських карт іноземців. До викриття шахраїв встигли вивести на підконтрольні рахунки майже 1,5 мільйона гривень. В офісі працювало понад 70 осіб. Фігуранти купували в Даркнет бази даних клієнтів. Опісля зловмисники телефонували або писали їхнім власникам повідомлення про великий виграш, а для його отримання необхідно було назвати код, вказаний у СМС. Насправді це був одноразовий пароль перевірки, за допомогою якого зловмисники прив'язували картки потерпілих до своїх гаманців Apple та Google Pay і виводили гроші. Таким чином шахраї привласнили майже 1,5 мільйона гривень. В реалізації злочину приймали участь молоді громадяни віком від 18 до 30 років. Серед ошуканих клієнти банків США, Великобританії, Іспанії, Польщі та інших іноземних банків. Правоохоронці провели низку обшуків на території Києва, а також Сумської, Черкаської та Одеської областей, під час яких вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони з інформацією, що підтверджує злочинну діяльність. Чотирьом фігурантам уже повідомили про підозру. Їм загрожує до 8 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції. Гарні сонячні дні та сприятлива погода нібито запрошує городян на відпочинок до парків та скверів міста. Одна з найулюбленіших локацій – парк Перемоги з його дитячими майданчиками, зеленими насадженнями та лавочками, а ще кількома штучними ставками, які вже певний час викликають у відвідувачів питання, а саме, чому вода в них досі іржавого кольору і чи не несе це загрози відвідувачам. Ситуацію прокоментували в міському департаменті екології та розвитку рекреаційних зон. Мешканці Одеси та її гості, які часто відвідують один з найпопулярніших місць відпочинку – парк Перемоги, напевне, ще з зимового періоду звертали увагу на те, що вода у штучних водоймах в ньому іржавого кольору. Крім того, що це не досить естетично зовні, більшість містян були занепокоєні, чи не несе це якоїсь екологічної шкоди тваринам або відвідувачам парку. Ситуацію прокоментували в міському департаменті екології. Ставки на території парку Перемоги були побудовані у 60-х роках. У сучасному вигляді, після проведеної реконструкції, ставки функціонують з 2006 року, тобто майже 20 років. Після консервації системи оборотного водопостачання у зимовий період насосне обладнання ставків вийшло з ладу. Це спричинило певні застійні процеси, які мали наслідок у вигляді зміни кольору води, мутності та періодичної появи неприємного запаху. Протягом трьох останніх місяців комунальники здійснювали ремонт технологічного обладнання з періодичним запуском у тестовому режимі, зазначила директор департаменту Марина Савченко та додала, що всі ці заходи дали можливість стримати подальше погіршення стану води. На сьогодні вже поновлений штатний режим роботи насосного обладнання, фонтанів і поживлення води ставків. Нормалізацію технічного стану води у водоймі департамент прогнозує вже всередині травня. 4 травня погода в Одесі та області може погіршитися. Прогнозується сильний вітер. В регіоні оголошено штормове попередження.
Вночі та вранці 4 травня по Одесі та області очікуються пориви вітру 15-17 метрів на секунду, повідомили в гідрометцентрі Чорного та Азовського морів. Під час війни вітер – це небезпека не тільки у зв'язку з ймовірністю падіння гілок та дерев, а й загроза зриву морських мін з якорів та прибиття їх до берега, а також їхнє дрейфування вздовж узбережжя. Тому небезпечно перебувати під час шторму як на вулицях, так і на узбережжі моря, попереджають в міськраді. І звертаються до одеситів і гостей міста та з проханням бути пильними, максимально обмежити переміщення та поїздки, не залишати транспортні засоби під деревами та лініями електропередач і обережно пересуватися під деревами. У разі виявлення морських мін або предметів, схожих на них, у жодному разі їх не чіпати. Містянам необхідно невідкладно повідомляти за номером 102. Про всі ці та інші події в наших наступних випусках.